На місці зруйнованої гімназії в селищі Комишуваха побудують нову школу. Про це розповів Суспільному голова громади Юрій Карапетян. За його словами, освітні заклади зводитимуть з нуля, адже 50% старої будівлі зруйновані вщент. Ми попередньо вже зробили обстеження будівлі експертами, зараз чекаємо на висновки експертизи всієї документації, але попередні висновки, що пошкоджені, досить сильно пошкоджені несучі конструкції, на 50% вона зруйнована взагалі, а ті 50%, які залишились, пошкоджені несучі конструкції і є велика вірогідність обвалу їхніх, тому потрібно буде демонтувати. Побудувати школу планують за гроші іноземних партнерів. Приблизна вартість – 200 мільйонів гривень, зазначає Юрій Карапетян. Обов'язкова умова – наявність бомбосховища. Проте саме будівництво розпочнеться тоді, коли зміниться безпекова ситуація в громаді. Наразі триває підготовка проєктної документації, розповів Юрій Карапетян. В разі змінення лінії фронту донори готові взяти цей проєкт на опрацювання і реалізувати його. Ми плануємо збудувати школу з урахуванням десь близько на 1500 учнів, щоб була можливість навіть наших сусідів громад і діти з їхніх територій також могли навчатися в нашій школі. Загалом в Комишуваській громаді налічується 8 освітніх закладів. З них 3 – зруйновані, інші мають пошкодження, розповідає Юрій Карапетян. Почалось повномасштабне вторгнення, то на території виїхали майже 90% дітей, а дорослих залишилось було лише 30%. Це близько 4 тисяч населення. На сьогоднішній день населення збільшилось уже до 9 тисяч, і дітей, вже 1200 дітей різновікових категорій у нас на території повернулося. Тому я впевнений, що люди будуть повертатися, але якщо буде куди –